що до нашого ефіру вже доєднався Олександр Балагура, директор магазину мобільних телефонів. Доброго ранку, дякую, що завітали до нашої студії. Отож, сьогодні будемо говорити про мобільні додатки, тому що дуже багато обговорень у Фейсбуці, у мережах, чи варто щось там додавати до наш телефон, що за нами слідкують і звідти. Так це чи ні, будемо розвінчувати або спростовувати міфи. Отож, на що ми погоджуємося, встановлюючи на телефон той чи інший додаток? По-перше, це та й найголовніше, ми погоджуємося з політикою конфіденційності. В принципі, що це значить? Це є ті персональні дані, які передаються розробітникам на сервер. В принципі, кожен користувач може відкрити ту програму, яку він установив, та в налаштунках ознайомитися з цією статтею. Там все досконально розписано, які дані передаються і навіщо вони там. Які дані передаються і навіщо вони там? Ну, які це... Взагалі, в принципі, як це все робиться? Коли ми відкриваємо програму, вона зв'язується з інтернетом, та зв'язується, звісно, з нашим смартфоном. Вона дивиться в пам'яті телефона файл, так званий журнал, який містить в себе всю інформацію, відвідування наших сайтів, як часто ми, які сайти, в якому місці, в якому часу це було, всі наші запроси в пошукових системах. Це ці дані, які там є, ну, так? Зберігаються в смартфоні. Угу. Це передається на сервер, це аналізується цією програмою та вибирається, який товар вам потрібен. Слухайте, давайте розбиратися. Ну, от, що там сидить людина, яка аналізує, що вчора Ірина, я зайшла, хотіла придбати собі сукню. Я вийшла з цього сайту, наступного дня мені вже безліч цих суконь рекомендують, як це все ж таки працює. Не зовсім людина, я думаю, ну, чи не людина, дуже багато було людей в штаті. Це все робить машина, якщо просто сказати. Вона збирає докупи дані масово, це все аналізується. Ще є приклад збору не тільки файла цього, а, наприклад, я скажу, експеримент одного американського блогера. Він не любив котиків, тобто ніколи не цікавився і мене шукав по пошукових системах ніяких картинок, нічого такого. Вони з дружиною сіли за стол, положили перед собою смартфон включений та завели діалог, що у них закінчується корм для їхнього улюбленця, який купити, який краще. Декілька хвилин про це порозмовляли, та незабаром у нього в Фейсбуці з'явилась реклама корму для котів. У мене навіть голос зникся з інформації, як це працює, яким чином, як це відбувається. Ну, кожен додаток має доступ до компоненту смартфона. Тобто це і мікрофон, от, наприклад, цього. Це той же пам'ять смартфона, ну, файл журналу. Так. Тому це так і відбувається. Все для того, щоб запропонувати вам той товар, який вас цікавить. Так, зрозуміло. Ще такі запитання. От, наприклад, давайте тепер конкретно по додаткам. Наприклад, FaceApp, той такий видатний, відомий нам додаток, дуже багато шуму було навколо нього, що там і Росія слідкує за нами, що всі дані туди, але все ж таки він був популярний. От давайте конкретно зараз по ньому зупинимось. Насправді FaceApp – це американський додаток, всі дані зберігаються в США, також це прописано в їхній політиці конфіденційності, ви можете це самі з цим ознайомитись. Як працює FaceApp? Це ви робите фото, він обробляє, ну, як популярно було старі люди. Це робиться на сервері. Фотографія передається на сервер, там все обробляється, передається вам. Ну, це не зовсім для того, щоб збирати наші фотографії. Просто потужні сервери набагато більше, ніж наші смартфони, це швидше робиться. І тому якби FaceApp теж збирає інформацію, ну, не тільки наші фотографії. Так, зрозуміло. Ще
на таке запитання, адже, зокрема, це вже від глядачів, дуже мало часу, я його зачитаю. От, багато коментарів я так в одне складу, що люди дуже бояться залишати свої дані, де ти мешкаєш, твоя інформація, навіть твої паспортні дані, все це знають. Чи варто цього так параноїчно боятися, чи ні? Давайте, нарешті, чи спростуємо цей міф, чи підтвердимо? Не варто. Ну, якщо ви звичайна людина, ви не займаєтесь, так сказати, криміналом, це не є таким якимось неправильним. Це все зроблено для того, щоб покращити сервіс для запропонування нужної послуги, нужної товару для вас. Це може і вас зацікавити. Тому якби настільки параноїдально це не треба сприяти. Так, зрозуміло. Ще одне. Останнім часом це банерна і контекстна реклама рясніє оголошеннями наступного роду. Надішліть смс-повідомлення з номером людини, і ви дізнаєтесь всю інформацію про нього, яка міститься в єдиній закритій базі, або можете дізнатися листування. Це працює чи ні? Це 100% шахрайство. Ніякої бази такої немає. Це якщо багато таких сервісів є, якщо люди відправляють туди повідомлення. В принципі, можна не скидувати туди номер телефону якоїсь людини, хоч пусте відправити, це ви потратите свої кошти, так як ці всі повідомлення платні. Це по-перше. По-друге, вам на відповідь може прийти ссылка на якийсь вредоносний сайт з якоюсь програмою. Це, не треба цього робити, це не працює, такого нема. Так, і ще один популярний додаток, про який я просто не могла у вас запитати. Обіцяла, що запитаю, можна дізнатися, як ти підписаний у номері, у телефоні тої чи іншої людини. Дуже популярний вже зараз після фейс-апу став цей додаток. Як він працює? Розкажіть. Дуже просто працює. Він працює на масовість, на кількість людей. Чим більше людей його встановлюють, тим якісна інформація. При встановленні цього додатку воно потребує дозволення зчитування телефонної книги, збрасується вся ваша телефонна книга на сервер, так от все докупи, і сопоставляється ім'я та номер телефону, так ми і бачимо. Всі ці імена просто храняться на одному єдиному сервері. Це теж не небезпечно, ні? Безпечно? І так, і так. Ну, давайте так, ви маєте на своєму телефоні такий додаток, і чи будете його встановлювати? Ну, не дуже цікавлюсь цим, якби, в принципі, це не є таким небезпечним, так як ця інформація тільки на сервері, нікуди не передається, правда, от можна знати ім'я, ви не знаєте, звідки це взяте ім'я. Тобто там немає, ми взяли з такого людини, її контакти. А, тобто ми не будемо знати, чи, наприклад, у Івана я підписана, як такої інформації не надається. Надається так. Просто ім'я, десь підписаний ви там Василь, а де? Ми маємо лише здогадуватися, де і як ми підписані. Чи можна якось убезпечити свій телефон? Чи, можливо, є які додатки, які не варто встановлювати? Прокоментуйте. Забезпечити можна. В принципі, всі сучасні смартфони мають в налаштуваннях закритий доступ до додатку. Тобто ви можете зайти, відкрити там, наприклад, Facebook і не дозволяти йому звертатись до камери, до мікрофону, до пам'яті. І так і до кожної програми. Але ж вони вимагають від нас, щоб ми наприклад, якщо ви використовуєте месенджер і дзвінки, звісно, вам мікрофон, дозвіл до мікрофону потрібен. Але є такі додатки, наприклад, калькулятор ви скачали, він потребує місцезнаходження ваше, мікрофон, пам'ять телефону, камеру. Ну, тут, звісно, що це не є потрібністю, щоб вичислити якісь дії в калькуляторі. Тобто не варто з тебе фільтрувати, так? Так. Контролювати. Ну такі масштаби, наприклад, як Фейсбук, там безумовно, що ми маємо погоджуватися. Звісно. Дуже швидко вийшли час, 3 хвилини не маємо. Наостанок, що ходила така мода, що на ноутах заклеювали одного часу ми камери, тому що з нами слідкують. Зараз на телефонах вважається, що навіть якщо він у нас заблокований і вимкнений, камера працює, нас все одно бачить. Прокоментуйте, що це, будь ласка. Ну це також є, як ми попередньо розмовляли, трошки параноя. Якщо ви, повторюсь, нормальна людина, яка не займається нічим таким правопорушенням, за вами не буде так
прямо слідкувати. Ну, якби це все масовий характер має. Тобто за кожну людину нема такого слідкування, як деякі люди вважають. І навіть якщо ви не любите котики, ви про це скажете в голос, це не є теж погано, ну любити не любити. Нічого страшного. Тобто за нами не спеціально слідкують. Слідкують в основному для запропонування товарів та послуг. Це основний заробіток розробітників і це є правда. Тобто це такий рекламний льодовик масштабний, який можна працює. Так сказати. Тобто розвінчали міфи, що не варто боятися, але варто фільтрувати, який додаток встановлюєте на свій телефон і що ви йому дозволяєте. Дякую вам. Тепер я буду теж більш так спокійніше до цього ставитися. Олександр Балагура, директор магазину мобільних телефонів, був у нас в гостях.